Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Вітаю всіх. Сьогодні середа, 25 вересня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Нас тут уже понад 1 300 000 розумної аудиторії. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні, ситуації на українських фронтах. Є вже зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Отож, за учораш день. Мінус 1250 особового складу, мінус 15 танків, мінус 12 бойових броньованих машин, мінус 74 артилерійські системи, мінус 1 реактивна система залпового вогню, ну і ще кілька мінусів. Познайомтеся, є вже інформація, нагадую, у публічному просторі, у відкритому просторі. Ну і підключаємо до розмови гостя. З нами на зв'язку військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, доброго ранку! Повідомлення від учора від головного управління розвідки. Його бійці цього управління звільнили від окупантів Вовчанський агрегатний завод. Відповідно, розказали про те, що це були контактні бої в умовах щільної забудови. Росіяни перетворили цей завод у свою таку типу фортецю. Ну і зараз їх звідти вибили, наскільки вже є повідомлення. Посилилися позиції українців там на Харківщині. І оця історія санітарної зони, яку росіяни намагалися створити ще з травня цього року. Ну, поки що вибити повністю їх до кордонів Російської Федерації не вдається. Тим не менше, і у них там особливих успіхів немає. Більше того, вони втратили отаку серйозну промислову забудову. Харківська, північ Харківської області, на що це впливає в ширшому контексті? На що ситуація там впливає в ширшому контексті? Ну, у разі звільнення півночі Харківської області, ну, ясна річ, про це зараз дуже рано казати. Те, що зачистили територію Вовчанського агрегатного, це шлях до звільнення Вовчанська. Ну, тобто просування в напрямку цієї мети, хоча ворог зараз він займає, ну, так, щоб оцінити, ну, до 30% міста, може трохи менше, після звільнення цього об'єкту. Але там ситуація динамічна, і зараз там рух у Вовчанську вперед продовжується. Тобто ця оцінка є доволі умовною. Це шлях на шляху до звільнення Вовчанська. Ця операція дуже важлива. Дуже важлива, оскільки це промислова зона, яку ворог отримував, і він там, якби вдалося там далі йому отримувати її, то там це міг би бути вихід до річки Вовча. Теж важливо, дуже рубіж в цьому місті. Але якщо вдасться звільнити північ Харківської області, то тоді, ну, ці війська, які зараз там знаходяться, українські війська, вони безумовно можуть бути перекинуті на інші ділянки фронту, яких вистачає, цих ділянок дуже тривожних і дуже проблемних для сил оборони. І з іншого боку, мета російської армії, яка зараз стоїть на цих двох локаціях на півночі Харківщини, вона якраз і полягає в тому, що вже, очевидно, не створювати буферну зону. Ця історія провалилася на даний момент. А в тому, щоб стримувати оці от наші резерви. Росіяни там накопичуються, там вони планують ще, значить, просуватися. От, там в них є накопичення резервів. Але з огляду на те, що ця операція по створенню буферної зони на сьогоднішній день провалилася, на мій погляд, зараз їхнє завдання стримувати наші резерви для того, щоб ми їх нікуди не перекинули з півночі Харківської області. Ну, тобто це називається сковування сил та засобів українських захисників якраз на тій ділянці фронту. Давайте ще про північ буквально кілька слів, тому що, звісно, найзагрожливіша ситуація зараз у Донецькій області, але про Курську операцію. Я напередодні передивився кілька різних звітів про те, де діють українські сили оборони, де діють російські сили. Уже була інформація, що туди таки скидають, ну, в сенсі стягують якесь підкріплення і додаткові сили, уже називалося навіть число в особовому складі до 40 000, і відповідно це Ленінградський воєнний округ, який був відновлений кілька місяців тому. Зараз він, ну, його принаймні Костянтин Машовець з групи «Інформаційний спротив» називає одним з найбільш елітних. От, відповідно, Курська операція і Глушковський район, де почали теж діяти нещодавно, пару днів тому, сили оборони України,
Там ситуація, наскільки я розумію, теж доволі динамічна, але там якраз у українських сил є певні успіхи. Там динаміку, як ви опишете, як ви її уявляєте собі? Ну, я б сказав би, що особливих змін нема. Тобто є загроза оточення у росіян в Лужківському районі. Тобто там, де ми почали діяти в напрямку Глушково, от, ми загрожуємо флангу того угруповання російської армії, яке намагалося наступати в напрямку Снагості, там до цього певних успіхів, але було зупинено. Тобто російський наступ зупинений, контрнаступ в Харківській області, той, що розвивався два тижні тому, почав розвиватися. Але і наш, якщо казати про момент зі створення оточення, він поки що залишається в перспективі, скажімо так. Це якщо в двох словах. Ну, якщо в двох словах, давайте тепер про ситуацію на сході, тому що, ну, от сьогодні зранку Костянтин Машовець пише, що скоріш за все вже в найближчі дні або години українські сили напевно залишать Вугледар, тому що росіяни просунулися дуже впритул і вже, можливо, навіть закріплюються на околицях міста. Вони взяли під контроль територію шахти Південно-Донбаська номер 1. Ну, там, по суті, стискається таке напівоточення для українських сил оборони. Ну і, по суті, вже ми десь приблизно тиждень ми бачимо інформацію про те, що, напевно, от уже станом на зараз, станом приблизно на цей час утримувати Вугледар буде неможливо. Куди далі буде розвиватися ситуація? Що ви про це думаєте? Я думаю, що буде відступ з Вугледара. Я тут повністю підтримую Костянтина Машовця. Ситуація в останній тиждень розгортається дуже несприятливо, м'яко кажучи, для Сил оборони і Збройних сил України, які там утримували протягом 2,5 років це місто. І росіяни перейшли через річку Кашлагач. Вона пройде південніше Вугледару і туди західніше. То західніше в районі Пришисівки вони якраз і перейшли, і зараз просуваються із заходу. Одночасно йде просування зі сходу. Або з північного сходу, якщо там подивитися на мап, з боку Водяного. І ці дві сторони цих лищат, вони зараз змикаються. Тобто це не напівоточення, там є загроза оточення, фізичного оточення, не оперативного фактично, так? Тобто, ну так. Я не думаю, що будуть розгортатися бої в місті. Тобто те, що ворог закріпився на околицях, ну, це так, це неприємно, але це не визначальний фактор. Визначальний фактор якраз от цей рух зі сходу та з заходу. Оце якраз це найбільш небезпечний і найбільш і визначальний фактор, який, очевидно, і зумовить відхід наших частин з Вугледару для того, щоб не сталося це оточення. Тобто Костянтин Машовець правий, і тут з ним дуже важко посперечатися. Не знаю, скільки години там визначають терміни перебування Вугледару під контролем Збройних сил України. Але, ну, дні так ця оцінка є вірною. Хоча, можливо, і години. Тобто там ситуація достатньо стрімко погіршується. Окей, ну і, власне, як причина того, що, ну, дійсно, довго дуже тримався Вугледар, зараз, по суті, основною причиною можливого відступу звідти називають, по суті, ну, все одно перевагу росіян у авіації і оці всі нескінченні, майже нескінченні каби, які випускаються і по позиціях, і по забудові. Тобто, по суті, от в таких умовах це авіація, це якраз і каби, керовані авіабомби, це та компонента, яка дозволяє росіянам, ну, от, витримувати оцей темп натиску на українські сили оборони і, по суті, просуватися вперед. Плюс велика перевага у живій силі. От приблизно так це пояснюють. Чи, як ви думаєте, чи справді ця версія є найбільш адекватною? Ну, вони не кавами перейшли через річку Кашлагач, вони перейшли піхотою. Ну так, перейшли до воденозями, так. Да. І піхота зараз здійснює обхід міста. Каби це фактор безумовно важливий в цьому сенсі. Вони знищують забудову з допомогою кабів і створюють додаткові умови, які змушують нас відходити. І Вугледар кейс в цьому плані, і раніше були кейси, і Авдіївка, і, ну, передусім Авдіївка, і далі можна продовжувати. Але вони перейшли піхотою, і піхота зараз створює чисельну перевагу.
якою б не була б крутою 72-га бригада, яка там тримає оборону в Вугледарі, серед іншого. Ну, там немає суперменів у складі цієї 72-ї бригади, які здатні одним пострілом, значить, валити 10 ворогів. Ну, тому чисельна більшість тут грає велику роль, насправді. Навіть найбільшу. Добре, давайте тепер про перспективи, які теж сьогодні зранку намагався описати значить, представник групи «Інформаційний спротив», уже згаданий Костянтин Машовець. Він припускає, що от на зиму і на наступні періоди у росіян буде там окремо да, певні умовні напрямки. Курський разом з Білгородський, Донецький і, якщо можна так позначити, Південний або Приазовський. Так от, історія про, наприклад, Куп'янський і Лиманський напрямок зараз, ну, принаймні, за думкою Костянтина Машовця, буде для росіян додатковим, а основні зусилля все одно будуть на Донецькій області. Більше того, він далі пише, що при виборі того, куди кидати якісь резервні сили чи додаткові сили, скоріш за все, російське командування обере не Курську область, а, власне, Донецьку область. Тому що їм дуже важливо вийти на кордони адміністративні Донецької області, їм важливо зайняти населення пункти на кордонах адміністративних Донецької і Запорізької області, там уже остаточно все зайняти. Ну і от, власне, Донецька область буде залишатися основною точкою застосувань сил для російської армії. От, по суті, ну, нічого не міняється, якщо так сказати. Да? Донецька область все одно була найгарячішою в останні там, і місяці, і, напевно, роки. Чого нам очікувати від найближчих місяців? Тому що ну, послаблення росіян ми поки що не бачимо. Ну, росіяни кидають всі сили на Донецьку область, і з цим дуже важко сперечатися. Тобто, після відступу з Вугледару, на превеликий жаль, думаю, це питання часу. Якщо там, звісно, у нас ніяких козирів нема, там таємних, про які ми з вами не здогадуємося, то, очевидно, це так і станеться. У нас чекатиме відступ з Невельської кишені. Це теж, очевидно, питання часу. Там вже кілька тижнів йдуть арергардні бої, які, очевидно, мають призвести до відступу, організованого відступу, не втечі, а так, щоб зберегти там порядок і зберегти людей. Після цього виникають питання щодо Курахова. Тобто, коли Невельська кишеня буде зачинена, то виникають питання щодо Курахова, там додаткова небезпека. Це теж небезпечна дуже історія, оскільки Курахово знаходиться на важливій трасі, взагалі являє собою логістичний хаб. Послідовність може бути порушена, насправді, не обов'язково вони будуть діяти саме таким чином, як я кажу. Це більшою мірою такий, знаєте, узагальнений погляд на справи, так? Ну, тобто це карти на вибір. Можна в цьому піти напрямку, а можна в цьому, і в якому порядку вони ці напрямки можуть змінювати, це вже питання, яке ми зараз просто, ну, навряд чи ми зрозуміємо, як саме воно буде. Ну, так, безумовно, просто це перелік таких населених пунктів, які наражаються на небезпеку. Зараз також виникає питання стосовно Селідового, це вже Покровський виступ. Безпосередньо Селідово там потроху теж вони намагаються охопити. Там не так, як зараз на Вугледарі, там ці кліщі, вони формуються, але видно вже, як вони формуються, значить, і з яких напрямків. От, після вирішення питання Слідова, це обов'язково для того, щоб далі наступати на Покровськ, ну, власне, виникають питання Покровська. Виникає питання Покровська, і коли воно буде вирішено, ну, то вже, очевидно, я не думаю, що це буде жовтень, ну, от, але це воно вже ближче до зими. Тобто, цілком можливо, це вже такий осінньо-зимовий варіант буде Покровськ-Мирноград. От. І Покровськ, він має ключове значення для Часового Яру, для Торецька, для околиць Бахмута і таке інше. Оскільки там пролягає та сама траса Покровськ-Костянтинівка, котра є рокадною, котра дуже важлива для забезпечення цієї Донецької дуги. Це те, що ми, про що ми казали протягом, значить, попередніх місяців, коли розглядали ситуацію саме довкола Покровська. Аж допоки там не виникли питання про Вугледари, про Курахове і про Невельську кишеню, таке інше. Тобто приблизно такі от пункти будуть важливими в контексті їхнього наступу на Донеччину. Коли ми кажемо про Лиманський напрямок, передусім, так, торкнемося цього питання. Якщо там далі ситуація буде розгортатися, значить,
неприхильно до нас і прихильно до ворога, там в перспективі може виникнути питання стосовно наступу на Слов'янськ. Тобто це північ Донецької області. От, ну але, як каже Костянтин Машовець, це може бути другорядні, значить, кейси для росіян, цілком можливо. Але от в переліку от таких от небезпечних напрямків, на мій погляд, будуть саме ці населені пункти. Добре, ну і останніми днями ми все більше стикаємося із заявами про те, що ну справді у українських сил оборони обмежена кількість людей, людей не вистачає, штатні позиції не заповнені. І от, власне, складна ситуація навіть з тією мобілізацією, яку довго тягнули, довго ухвалювали, потім таки ухвалили закон. Зараз є повідомлення від Української правди, це наші колеги, що уряд виділив майже 72 мільйони гривень на розсилку поштою 900 тисяч повісток до кінця року. 300 тисяч на місяць пропонують, ну, планують розіслати. І, відповідно, от ці 900 тисяч – це з запасом. Я просто не знаю, як це зазвичай працює. І чи означає оця розсилка поштою, що ті механізми, які працювали згідно до закону, а це і рекрутингові центри, і можливість зв'язатися з певними підрозділами, ну, там, особисто, як, зокрема, це робив мій Кіндер, там, ще якісь історії, навіть те, що на вулицях перевіряють документи. Тобто це все не спрацювало, тепер треба ще й пошту долучати. От що ви думаєте про цей процес? Тому що його часто, ну, затикають, так, знаєте, менше люблять говорити про нестачу особового складу в силах оборони України, але самі військові говорять, що це проблема дуже і дуже нагальна. Ну, це проблема дуже нагальна, тут дуже важко з цим не погодитись. Ну, от. Але стосовно пошти, значить, цей механізм, цей процес був описаний в новому законі. І зараз відбувається розсилка повісток поштою. Там були цифри про 6 тисяч перших повісток, які так чи інакше були розіслані поштою. Ці повістки, вони ж різні бувають. Це може бути повістка на уточнення даних, знову ж таки, облікових. Попри те, що до 16 липня це вже, в принципі, мало б відбутися для всіх, то є люди, які цього ще не зробили. Це перше. Друге, це може бути повістка на ВЛК. Це може бути вже бойова повістка на прибуття до війська. Тобто це різні типи повістки. Тобто не треба думати, що ці 900 тисяч – це усі в армію. Ну, тобто це не означає, що гарантовано 900 тисяч людей, тому що у нас зазвичай говорили, що в силах оборони України, ну, там приблизно близько мільйона людей. Додаткові 900 тисяч повісток – це не означає, що додаткові 900 тисяч людей одномоментно з'являться в силах оборони. Я ж правильно розумію? Ну і це неможливо насправді. Відразу мільйон, ну це ж питання вже організації відбувається. Тобто мільйон людей приходить до війська, так, ну, треба ж їх підготувати, треба їх одягнути, треба там підготувати під їх фінансування, треба їх навчити. Треба їх інтегрувати і так далі. Ну, це організаційно дуже важко зробити. Навіть в умовах Російської Федерації це було б значні, значить, труднощі, це спричинило б, попри її розміри цієї країни, а в наших умовах той поготів. Тобто це поступовий процес, закладається до цього суми, закладаються різні варіанти повісток, які будуть розсилатися людям, котрі підпадають під призов. Добре, ну і на фінал історія про Як-130 військово-повітряних сил Білорусі, який нібито перетнув повітряний простір України. Пізніше збройні повітряні сили написали, що факту порушення повітряного простору України з території Білорусі не зафіксовано. Ймовірно, була застосована радіолокаційна перешкода, але тим не менше в північних областях оголошували повітряну тривогу. Суто технічно, що це могло бути? Це могла летіти якась болванка з радіоперешкодами? Чи як це розуміти цивільним? Ну, зважаючи на різні меми, то міг летіти сам Олександр Лукашенко, не балотує така як 130. Здаватися, там вчора такі, значить, меми навіть з'явилися. Ну, от, якщо ви звертали увагу. Так, так, так. Ну, це більшою мірою жарт. Ну, знаєте, я тут схильний довіряти в даному випадку повітряним силам. Радіоперешкода могла бути для розвідувальних даних, для підсвітки РЛС і так далі. Ну, от,
бо ну, у нас інших джерел інформації нема. Спочатку як 130, потім заява про те, що це була релокаційна перешкода. Ну окей, підведемо під цим риском. Підводимо риску. Дуже дякую вам за розмову. Дуже дякую за те, що підключились до нашого ефіру. Нагадаю, військовий оглядач Денис Попович був зараз з нами на зв'язку, шановні. Ну і буквально кілька секунд у мене лишилось до кінця цього блоку. Маю вам повідомити ще одну важливу дуже інформацію. Тож на цьому тижні нам залишилось 100 тисяч до мільйона. Маємо один тиждень, щоб допомогти повітряним силам Збройних сил України захищати нас від ворожих ракет. Збираємо раз разом з нашими слухачами і глядачами 1 мільйон гривень на засоби радіоелектронної боротьби для «Повернись живим». Посилання на банку ви знайдете в описі до кожного відео на ютубі Радіо НВ. Зараз у нас коротка пауза, далі новини і далі ми продовжимо спеціальний ефір. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.